Дед Мороз спешит на праздник к детям. Конечку подпеем. Я веселый Дед Мороз. Молодая Влада. Да, костюмчик, конечно, уже пообновить, когда он не мешал. Устарел. Помогай мужу, одевай. Да пусть сам одевается, я его сниму пока. Ой. Ты что, снимаешь? Ну да. Сейчас снимаю? Такая денется полностью. Снимаю. А, ты хочешь вот какая-то? Воробьев есть? Воробьев, да. Да, Дед Мороз серьезный получился. Блин, мне Костя по этой бабке узнает. Так оно ж не видно будет под бородой. Видно? А, не видно. Под бородой. Не, наверное. Боже, это ж Русик мой! На нее говорит. Вот уже похоже. Ну такая уже. Звісно, це дитячий сад. Я вітаю онуків рад. З Новим роком всіх вітаю. Та ні, вітаю. Попробуй без него. З Новим роком всіх вітаю. Всім слухняним будь бажаю. Вітташ. Ти там не розтеряєш. Та ні, я вже не Ти не спіши, ти спіши. Ти спішиш, ти більше так розтягивай, розтягивай, ну тоді ти время сообразить буде. Здрасте. Катя там в групі маленька одягає з малышей. Ви к ней? Дід Мороз. Ну да. Мой родитель, як він каже. Мои родители там не идут, я зашла спрашивать. Мои родители там не идут. Может, мне надо идти до него? Да нет. Ну что ж нет. Зайду подляну какие-нибудь. Ты голос меняй, как ребенок сразу узнаю. Так он меняет. Же поменял, грубо говоря. Я веселый Дед Мороз. Поспешил до вас немарно. Як у вас тут гарно? Звісно, це дитячий сад. Я вітать онуків рад. З Новим роком всіх вітаю. Всім слухняних будь бажаю. Від звіряток лісових, від пташок, від... Героїв Болин така. Я не буду без цієї штуки. Я з нею буду ідеально, я тебе говорю. І зрозуміло, не переживай. Ти ще медленніше розказуєш. Я веселий Дід Мороз. Поспішив до вас немарно, як у вас тут гарно. Звісно, це дитячий сад. Я вітать онуків рад. З Новим роком всіх вітаю. Всім слухняним будь бажаю. Від героїв лісових, від пташок, від від звіряток лісових. Від пташок. Від звіряток лісових. Від пташок, від героїв Белин та казок. І приніс вам гостинців, я приніс вам гостинців багато. І прийшов до вас в гості на свято. Шлю всім вам вітання горячі. Інна, нічого страшного. Діти маленькі. Да. Це сценарій. А там родителі нельзя зайти, говорять. Зайдеш, дитя прибіжить к тебе і що тоді? Как нельзя зайти? Ну, она говорила, как-то прячьтесь, потому что они ж маленькие. Ну, так один раз я распикировал, они разбегаются. Я не знаю, как они будут строить там. Да они сказали, мне можешь читать. Правильно, ты читай, не переживай, потому что они там малыши. Дедушка, почитай нам свои слова, пожалуйста. Сколько времени? Сколько там? Гарно вы потанцевали, добрый деда развожали. И над всем веселим святы хочу с вам по... Я хочу з вами я пограти. Ні, ну це буде нормально. Ну нічого страшного. Ой, я ж нас фотографувати, тільки малий до того как. Ой, це ваш пакет. Подіж мій пакет. Гарно веселились ви, малята, і на цім веселім святі. Час дарунки роздавати усім є гостинці у дідовій торбинці. Шо? А у тебе торби нету. Торби дадут. Пойдем, може, вже туди? А не знаю, ми пойдем. Нет, то рукавицы, то рукавицы. Перчатки же одеть надо. Да я знаю, что мы... Девочки, вы тут будете, Инна? Не знаю, ну а тут я не... Можем мне туда идти? Идемте к группе. Пошли. Не, Виталий, нет. А, так, подожди, мы перешли уже. Нет. Я веселый Дед Мороз.
поспішив до вас немарно. І як у вас тут гарно. Та смотрю, щоб мені не хрить. Щось мікрофон ще подостає. Дорогі гості, шановні батьки, вітаємо вас з наступаючим святом Нового року і Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, успіхів скрізь і у всьому, родинного тепла, сімейного затишка і всіх земних благ і рясних Божих благословінь. Тут у нас святковий ранок, який присвячений новорічним праздникам. Зараз будуть ваші дітки на новорічному святі. Побачите, підуть у казкову подорож, в яку ми запрошуємо і вас. Запрошуємо вас на свято. А свято в нас незвичне, казкове, новорічне. Тож ми вам кажемо, що ви підтримували. Дітки маленькі, будь ласка, на свої будь ласка, на оплески свої не скупіться. І ще раз з новорічним святом вас, наше новорічне свято. Починається. Як ялинка світла виглядає з ранку діду. І на свято новорічне завітає у гості клик. Good job.